Друзі, вітаю! Кремль хоче запропонувати через ООН нову формулу миру. Чим вона небезпечна для України? Давайте проаналізуємо злив, який НВ публікував, отримавши на руки документи Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і обов'язково додивіться до кінця, бо ми вже починаємо. Російська Федерація, ну і власне, Москва. Намагається спробувати залучити он до просування свого плану так званої мирної угоди. Чистий орвел, війна це мир. Україна має здатися, і це призведе до. Повного вирішення конфлікту. Ну вони почали говорити, мовляв, що воює не Україна, а воює колективний захід, що Україна не захищається, а атакує власне терористичними атаками, і Росія хоче миру. Але при одній умові визнати нові територіальні реалії, визнати позаблоковий статус України, зробити Україну безядерною державою. Тут треба нагадати, що вони вже це давно зробили. Але ще раз хочуть нагадати, що Україна не має права ніколи мати ядерної зброї. Ну і це власне одні з тих умов, які Росія, ну і зрозуміло, що російські права нацміншин, демілітаризація, денуклеаризація. Власне, це все те, що Путін пропонував раніше. Зараз, через представника в ООН вони намагаються це пропихнути. Мовляв, давайте шукати мир. Але, типу, за рахунок того, щоб Україна склала зброю, і тут чітко вони визначають, щоб Україна перестала воювати, а Захід перестав Україні давати зброю. Не те, щоб Росія придумала щось нове, тотальний, е тотальний бред в їхніх головах він нікуди не дівається, просто переливається з одного стакана в інший, в попередньому залишаючи пустоту і порожнечу. Ну, власне, вони зараз вийшли на рівень ООН 14 серпня. От, і власне заступник голови МЗС РФ Михайло Галузін. От, та Мирослав Єнця, помічником Генсека ООН у справах Європи, Центральної Азії, Північної Америки і Південної Америки. Ну і власне цей документ підготували помічники Сергія Лаврова. От російського пропагандиста і терориста, і власне цей документ містить основні речі, які я вам переповів. Ну і вони вимагають, щоб ООН заплющив очі е і проігнорував взагалі Україну. От, тому що зараз він ігнорує, начебто, наші військові злочини, і, начебто, ООН е допомагає, і начебто ООН допомагає е Україні всіма своїми. От, всіма своїми даними, всіма своїми інституціями. Ну і, власне, що ООН на стороні України. Зрозуміло, що на стороні України ви безпрецедентно напали на нас, почали обстрілювати, вбивати, гвалтувати. От і зараз ви ще нас намагаєте звинуватити. Ну, але не була б це Росія, якби вона не зайшла вкотре з черговим мирним планом, який має визнати окупацію. Так вони називають нові територіальні реалії. От на що Україна їм показує постійно. Ну і власне вони хочуть зупинити е, будь-яке просування українських військ, відрізавши повністю постачання. Зрозуміло, що шон це не підтримає. Україна почала працювати з глобальним півнем. Україна почала працювати із багатьма е, країнами напряму. Ми працюємо якраз із е, ООН по зерну. Працюємо з заходом, працюємо зі всіма континентами, щоб змусити Росію відступити. Ну а вони кажуть, що ми змушуємо їх до капітуляції. Зрозуміло, що змусимо, бо ви на вас бо ви на нас напали. Ну яких інших причин у нас вижити немає інших спроб. Тому зрозуміло, що наша історія їхня капітуляція. Але ми точно здаватись не збираємось і підписувати якісь договори, які будуть супервигідні Путіну, наша країна точно не збирається. А всі ось ці так звані пропозиції. Ну, от які вони називають формулами миру а нас київським режимом, зрозуміло, що вони нікуди не підходять і нікому не цікаві, в тому числі і на рівні ООН. Хоча Росія буде погрожувати, Росія знову буде загравати, маніпулювати. Це булшіт, це нічого не значить. Нагадаю, що на цьому тижні, це друга така пропозиція. Перша була озвучена в міру фейковим виданням з Лівану. В дуже маніпулятивній формі велика кількість даних не співпала. Я про це робив окреме відео. От. Але тим не менше вони говорять про те, що Папа Римський, лідер Об'єднаних Арабських Еміратів, хочуть змусити Україну до миру. От. Ну, І це власне їхня така головна історія. Зараз вже вони нас самі напряму пішли на змушувати до миру. Ну, зрозуміло, нам це не цікаво, і ми точно в це встрягати не будемо. Україна зараз максимально. Мобілізує всі ресурси. Україна зараз максимально мобілізує свої міжнародні контакти для того, щоб забезпечити себе максимальною зброєю, щоб звільнити наші території, дійти до Криму, дійти до наших морів, звільняти наших людей. Усе наш мирний план. Але скажу вам, що зараз дуже багато куларних розмов по нагнітанню це ініційовані Росії, по нагнітанню виборів, щоб нас розділити. Друге, по нагнітанню так званої мирної угоди, що мовляв, підписуйте. От і все буде добре. Ми розуміємо, що Путін хоче заморозити. Тись до зими піти на вибори, переобратись, отримати 6 років легітимності і далі піти нас атакувати цим самим, розколовши частину заходу, мовляв, дивіться в мене ще 6 років, вам все рівно 6 років не доведеться терпіти. Давайте краще за рахунок України організуємо невеликий бенкет, да, розділимо цю країну, і всі будуть щасливі. Будете далі купувати російський газ і нафту. От такий план Путін. Зрозуміло, що ми його бачимо, знаємо, чуємо. От і будемо його руйнувати всіма. Різними інструментами, які в нас є. Друзі, напишіть в коментарях, як вам чергова пропозиція мирного врегулювання Росією. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвінок. Ну і дуже велике прохання, будь ласка, закиньте на банку для 118-ї бригади. Вони збирають навантажний бус для того, щоб виконувати. Для того, щоб виконувати військові завдання, хлопці обов'язково прозвітують, коли дозбирають. Ми вже з вами там більше 100 тисяч накидали. Треба ще трошки щоб добити. Ну, от якраз в мене до вас прохання. На фоні цих так званих мирних угод і ініціатив, давайте допоможемо хлопцям для виконання бойових завдань, купити для них транспорт. Тому дуже вас прошу, бережіть себе, бережіть близьких і до зустрічі!